Логічна англійська, правопис, урок 5, де відкриваю щиру правду про СС. Минулого разу я говорила про подвоєння S, Z, L та F. Як це допомагає нам відгородитися від суфіксів ed, ing, y і решти. Але це спрощення для новачків. Фахівці мене за таке пояснення втоплять. Тому рятуюся якомога швидше. Насправді, подвоєна S потрібна, щоб не було плутанини з суфіксом множини. Вам в школі казали, що то закінчення? Ну, нехай, взагалі-то це суфікс. Типово на кінці слова у множині пишуть S. Такі слова миттєво сприймаються як множина. Cats, lips, roofs, books. А де не множина і короткий голосний, вирішили писати подвоєне S. А подвоєне Z просто по аналогії. Яка аналогія? Скажете, то S, то Z. А ви знаєте, що, може, половина випадків, там, де написано S, ми читаємо насправді Z. Тобто вони дуже споріднені. І чи повірите ви мені, F також по аналогії. Але яка аналогія F і S? Вони зовсім не подібні. Давайте подивимось на такий старий, шановний документ. Congress of the United States. Зверніть увагу, як пишуть подвоєну S у слові Congress. Одна S дуже нормальна, яку ми впізнаємо, а це що? Хіба це F? Можна було подумати, що це F, але саме так подовжено писали S. Тільки вона не була повністю перехрещена, а так трохи вбік була рисочка. Тому F за аналогією стали писати подвоєну, так само як подвоєна S, подвоєна Z. Додам ще дещо. Не всі слова з короткою голосною закінчуються на одну приголосну, як ото damn, pan, fat, thin, thin. В таких словах подвоєння є зайвим. Наприклад, в цих словах ми маємо дві або три приголосних. Blink, punch, bend, trump, stand. Це вже і так міцна оборона. Нам не треба нічого додавати, коли ми маємо суфікси. Blinking, punched, bending, trumped, standing. Як бачите, нічого не змінюється. Це стосується, нагадаю, тільки коротких голосних. Якщо забули, що це, повертайтеся до першого уроку і ставте 2 лайки. Отже, довгих це не стосується. І оцих цікавеньких диграфів теж. Але давайте довгих. Fate, pine, dime, code, cute не стосується ніякі подвоєння. А ось ці диграфи також не потребують ніякого подвоєння, бо їх не спотворюють суфікси, які починаються на голосну I, I, а також на Y. Але я про них ще говоритиму, не хвилюйтеся, усе розглянемо. На цьому урок закінчено. Мене також можна знайти в Фейсбуці та Інстаграмі як Оксана Чермаковська. Ставте вподобайку, поширюйте!